Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на передостанній поєдинок недільного ігрового дня на Street Football Challenge Київ. Дивізіон «Бронз». До вашої уваги протистояння АФК «Атлетіко Київ» та «Френдс Тім». «Атлетіко Київ» – срібний призер дивізіону «Урбан», пішов на підвищення. І саме сьогодні, в рамках третього туру, команда Олександра Кульші розпочинає свою турнірну дистанцію у лізі статусом «Вище». Цікаво, що буде із жовто-чорними у цій лісі? Чи вдасться підопічним Олександра Кульші і тут продемонструвати всі свої найкращі вміння і поборотися за найвищі місця? Принаймні, уже перший поєдинок проти «Френдс Тім» повинен дати відповіді на багато питань, оскільки «Френдс Тім», наприклад, у попередній кампанії, виступаючи саме у бронзовому дивізіоні, став віце-чемпіоном. Команда завоювала срібло, якоїсь дещиці забракло до чемпіонського титулу. Так, відтоді трішечки оновився склад у «Френдс Тім», але це дійсно грізна сила цього дивізіону, і на фоні такого суперника перевірити власні можливості та оцінити майбутні перспективи буде дуже доречно колективу «Атлетіко Київ». «Френдс Тім», наприклад, має 3 бали уже після 2 зіграних матчів. Команда стартувала невдало, поступившись в суху з рахунком 0-2 ФК «Майамі». Але минулого вікенду вдалося відсвяткувати дебютну перемогу, хоча 3 очки далися неймовірно важко команді «Френдс Тім». З рахунком 3-2 «Френдс Тім» зумів переграти «Земан» Мелітополь, дебютанта нашого турніру. Поступалися футболісти «Френдс Тім» 0-2 ще на екваторі першого тайму, але зумівши проявити дива характеру, на жилах вирвали необхідний результат і здобули перемогу з рахунком 3-2. Зараз порушення правил з боку Степанюка. Перший фол у цьому матчі у пасиві «Атлетіко». Так, і врешті-решт давайте зі складами команд познайомимося. Отже, «Атлетіко Київ». 2 голкіпери традиційно у заявці. У старті розпочинає Ярослав Терещук. Перший номер на лаві для запасних залишається номер 99 Владислав Стрілець. Він очікувано з'явиться відразу по перерві, як це традиційно буває у команд, які мають 2 воротарів у заявці. А зараз не встигає до м'яча кіпер «Френдс Тім» Андрій Наталуша. Так, 1-1 за фолами, але цікаво, чи буде жовта картка для голкіпера «Френдс Тім». Здається, усним попередженням обходиться арбітр. Продовжимо зі складом «Атлетіко Київ» після цього стандарту. Скидка під удар Кульші і вдається заблокувати цей удар номінальним гостям. Так от, переходимо до польових футболістів «Атлетіко». 6 номер – Захарій Кочубей, 28-й граючий тренер команди Олександр Кульша. 12-й – Роман Новаков. А зараз момент, який завершується голом. Ігор Степанюк зумів проштовхнути м'яч повз голкіпера, повз Андрія Наталушу. Але який же пас в розріз, справжню цукерочку на партнера віддав Олександр Кульша. 1-0 на користь «Атлетіко Київ». Прекрасний початок зустрічі для жовто-чорних. Все ж таки, давайте завершувати із протокольними формальностями. Отже, продовжуємо зі складом «Атлетіко». 12-й номер – Роман Новаков, номер 18 – Денис Пономаренко, 5-й – Ігор Степанюк. Саме він забив перший гол у цьому матчі. 2-й фол у пасиві номінальних господарів. Далі, номер 29-й – Вадим Щирба, 9-й – Денис Шнуренко та номер 33 – Вадим Андрусяк. «Френдс Тім» – номінальні гості, які вже опиняються у ролі наздоганяючих у цьому матчі. Наступний склад у цієї команди – воротар перший номер Андрій Наталуша, польові футболісти 7-й Микола Іванов, 9-й Роман Андрущенко, номер 20-й капітан команди Дмитро Клименко, 8-й Данило Кузьменков. Кидайте, спасибо огромное. Та ну, в смислі не вам. Я зупиняю, коли мені каже суддя. Ну, так я віддав відразу м'яч, чого не продовжувати? Здорово, здорово, здорово. Пішов, пішов. Саня, що
Так, далі. Восьмий номер Данило Кузьменков, номер 10 Ігор Плескач, 18 Ігор Скорбач та третій номер Олександр Солодчук. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк і тепер концентруємося на грі. 1-0 Атлетіко Київ попереду завдяки швидкому голу Ігоря Степанюка. За фолами у нас рахунок 2-1. За цим компонентом теж попереду Атлетіко. Але зрозуміло, що така подія навряд чи сприяє якимось оптимістичним настроям. Але, в принципі, поки що ситуація зовсім не критична для жовто-чорних. Не проходить передача у розріз цього разу від Щирби. Порушення правил. Отже, другий фол у пасиві Friends Team. По два фоли у команд після 7 зіграних хвилин. Удар по воротах на Талуші. І саме кіпер стає героєм цього епізоду. Новаков пробивав від бокової лінії. Ще один стандарт на користь Атлетіку. Передача на Новакова. А зараз Friends Team організовує контратаку. Майстренко! Олександр Майстренко. Не влучає по воротах. Відкладене порушення правил. У пасиві Атлетіко. Третє порушення правил. Чи навіть половини тайму команди не відіграли, а вже три фоли в Атлетіку. Два у Friends Team. Градус напруги, градус боротьби з перших же секунд просто височенний. Безкомпромісна боротьба триває. Майстренко відбирає м'яч чисто. Але у цій ситуації не вдалося вийти на ударну позицію Скорбачу. Ще один шанс. Майстренко! Майстренко не зумів прошити Терещука. А зараз з м'ячем Андрусяк. І при цьому дуже високі швидкості демонструють команди. Андрусяк не замикає дальню стійку. Пауза у нашій грі вимушеного характеру пов'язана з ушкодженням Вадима Щирби. І насправді щось мені підказує, що ні, нічого серйозного. Здалося мені, що там якесь серйозне ушкодження у Щирба, але він уже готовий продовжувати цей поєдинок. Так, і на екваторі першого тайму паузу бере команда Олександра Кульші.
Повертаємося до гри. Дуже напружного протистояння Атлетіко Київ та Френдс Тім. Рахунок все ще залишається 1-0 на користь Атлетіко. Але боротьба така точиться, що просто іскри розлітаються. Не шкодуйте лайків під цією онлайн-трансляцією. Давайте підтримаємо команди. У нас дуже серйозна аудиторія. 37 глядачів стежать за цією трансляцією. А тому давайте рухатися до позначки у 20 вподобайок під цією трансляцією. І попри те, що боротьби багато, і фолів насправді теж дуже багато, в обох команд уже по 3 порушення правил, якогось футбольного конструктиву, моментів теж вистачає. Тому це не рубка заради рубки, а це дійсно хороший конкурентний футбол. І така гра не може не подобатися. Степанюк. Степанюк зіграв у центр. Обігрався з партнером. А зараз як красиво п'ятою зіграв Пономаренко. Повернув на Степанюка. Степанюк! Степанюк м'яч підхопив. Не зуміли вибити. М'яч подалі від власних володінь. Захисники Френдс Тім зіграли дещо незграбно. А Степанюку тільки це й було потрібно. 2-0 на користь Атлетіко Київ. Ігор Степанюк дубль оформлює на 12-й хвилині. І ситуація для Френдс Тім, до речі, повторюється. Ситуація з минулих вихідних. Тоді, щоправда, вже на екваторі першого тайму вони горіли 0-2 у протистоянні із Земан Мелітополь. Тепер 0-2 станом на 12-ту хвилину, приблизно те ж саме, ще й тиждень тому. Але тоді вдалося вирвати вікторію з рахунком 3-2 підопічним Олександра Андрієва. Сьогоднішній опонент все ж таки суттєво досвідченіший за мірками нашого турніру. Земан Мелітополь – це дебютант, який проводив якраз свій перший поєдинок на полях нашого турніру. Тому за рахунок елементарного досвіду вдалося переламати хід тієї зустрічі Френдс Тім. Ну і, звісно, за рахунок майстерності. Це теж не потрібно заперечувати. Але от Атлетіко Київ теж собаку з'їв на нашому турнірі. Досвіду у команди Олександра Кульші теж вистачає, до того ж, переможного досвіду, успішного досвіду. Ця команда знає, як втримувати переможний результат. І цікаво, чи вдасться Атлетіко Київ стартувати з перемоги над чинним віце-чемпіоном дивізіону «Бронз». Про це ще зарано говорити, про підсумкову перемогу підопічних Олександра Кульші, оскільки ще 7 хвилин у першому таймі, 20 хвилин по перерві, все ще може змінитися. Але поточний результат на табло насправді виглядає дуже і дуже інтригуюче для подальшого сценарію цього протистояння. А зараз ще один фол і фол на жовту. Пономаренко в цій ситуації суттєво постраждав. Дуже боляче, можливо, навіть знадобиться медична допомога. І цілком справедлива жовта картка, перше попередження у нашому матчі, отримує капітан Френдс Тім Дмитро Клименко. На 14-й хвилині арбітр виписує гірчичник для капітана Френдс Тім. Так, на щастя, все обійшлося для Дениса Пономаренка, для Атлетіко Київ. Пономаренко вже зараз готовий розігрувати штрафний або ж завдавати прямого удару по воротах. Пономаренко, пас у центр, на Щербу, Щерба. З близької відстані пробивав, але удар вийшов не сильним і Наталуша в підсумку зафіксував м'яч у руках. Кульша зберігає м'яч в межах поля, але проти нього грає жорстко, хоч і в межах правил. Микола Іванов.
блядь, Зазар, ты потерял, блядь. Дай, блядь. Пацаны, придумайте, что ты... Ще один шанс. Шанс, який марнують футболісти Френс Тім, ніяк не вдається їм поки що розпечатати Терещука. І кутовий зовсім невдало було розіграно. Так, а подивіться, як Кочубей бореться. Кочубей втрачає м'яч, але Терещук рятує свою команду. Майстренко не використовує фантастичний момент, аби скоротити відставання своєї команди до мінімуму. До речі, у Френс Тім уже 4 фоли у пасиві. Про це потрібно пам'ятати номінальним гостям. А в Атлетіко Київ 3 фоли. Залишається ще 5 хвилин командам грати у першому таймі. Зараз чисто відбирає м'яч Щирба, є підтримка Пономаренка. Пономаренко невдало прийняв м'яч, перший дотик був невдалим. А далі уже темп контратаки було загублено. Намагався Пономаренко повернути на Щирбу, але підсумку цей задум уже прочитали. Наталуша разом із партнерами по обороні. Аут поблизу чужого штрафного майданчика розігруватимуть футболісти Френс Тім. Передача низом, Майстренко не влучає по м'ячу. Продовжують зберігати впевнену перевагу в рахунку футболісти Атлетіко. Повторюся, сценарій для Френс Тім повторюється з минулого тижня, з матчу проти Земана. Щирба! Влучає в поперечину, підбирає. Підбирає якраз Щирба. В першому епізоді був не Щирба, там Андрусяк. Андрусяк пробивав. Справжня гармата від мініатюрного Андрусяка. Обмінялися моментами команди. А рахунок залишається незмінним. Майстренко технічно розвертається. Фінт Зідана або ж марсельська рулетка від Майстренка. Відкладене порушення правил для Атлетіко. 4-4 за фолами. І ще 3 хвилини грати. Кульша. Пас в спину. Не прочитав ситуацію Андрусяк. Андрусяк. Його випереджає у цій ситуації суперник. Скорбач! Впритул зі стійкою пролітає м'яч після удару Скорбача. Ні, раз сказав тобі, пробій, забій і все. Ти мені що відповів? Все, на цьому базар закінчив. Ай, під тобою. Быстро угловой розіграти, а ви стоїте. Трогать! Не трогать! Наш. М'яч виходить за межі поля. Півтори хвилини до кінця тайму. Степанюк. Степанюк, втрата. Так, не намагався ще контратаку відразу ж організувати гравець Френс Тім Ігор Плескач.
але не розрахував поле. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться у першому таймі. Невдало. Стандарт на чужій половині поля розігрують футболісти Франц Тім. Абсолютно незрозумілий пас віддавав Олександр Солочук. Терещук поки що тримає свої ворота на замку. І це теж одна із головних запорук того, що Атлетіко Київ наразі веде у рахунку. Степанюк – це інша така запорука. Автор дубля – Степанюк! Уже на хет-трик розраховував. З двома суперниками розібрався, пробив. Але Наталуша на кутовий перевів. Степанюк розігрує корнер. Скидка під удар. Пономаренко пробиває. Солочук приймає на себе цей удар. Там мінімальний рикошет. І ще один кутовий буде на користь команди Олександра Кульші. Простріл не проходить від Степанюка. Але і Френдс Тім не зумів організувати контратаку. 38 секунд до кінця тайму. Дуже насиченим на події вийшов перший тайм. І сподіваємося, що по перерві команди не будуть збавляти оберти. Андрусяк. Новаков. Зіграв праворуч на Андрусяка. Останні секунди в таймі саме жовто-чорні проводять з м'ячем на чужій половині поля. Хоча не їм потрібно відігруватися. Удар Пономаренка заблоковано. А зараз можливість для контратаки у Френдс Тім. Солочук. Солочук тягне м'яч сам. Клименко. Клименко на хід собі прокидає м'яч. І, вочевидь, на цьому все. Терещук далеко вперед вкидає. І п'ятою Степанюк переправляв у бікворіт. В будь-якому разі він в площину не влучив. Та ще й свисток на перерву пролунав. Тож 2-0. Ось такий проміжний підсумок у протистоянні Атлетіко Київ та Френдс Тім.
Розпочалася друга половина зустрічі. Так, розпочалася друга половина зустрічі у неймовірно напруженій дуелі «Атлетіко Київ» та «Френдс Тім». 2-0 рахунок після першого тайму. Підопічні Олександра Кульші ведуть у рахунку завдяки дублю Ігоря Степанюка. І загалом жовто-чорні дійсно проявили себе дуже організованою командою, неймовірно дисциплінованою, добре фізично готовою. І все це на фоні чинних віце-чемпіонів дивізіону «Бронз». Нагадаю, що «Атлетіко Київ» у попередній кампанії теж здобув срібло, але у лізі рангом нижче, у дивізіоні «Урбан». І тому було цікаво перевірити сили «Атлетіко Київ» на фоні нової ліги і на фоні настільки потужного візаві. Ну і поки що «Атлетіко Київ» по першому тайму цю перевірку проходить на відміну. Інша справа, що моментів дуже багато у цьому матчі в обох команд. Біля обох володінь у першому таймі Терещук зміг зберегти свої ворота сухими. На другу половину у складі «Атлетіко Київ» з'являється Владислав Стрілець, а він, до речі, був визнаний найкращим воротарем ліги «Урбан» у попередньому сезоні, тому навряд чи в плані надійності Стрілець бодай у чомусь поступається Терещуку. Два, як на мене, абсолютно рівноцінні голкіпери є у команди Олександра Кульші. Тому тут особливо переживати, хвилюватися не потрібно ні гравцям, ні уболівальникам «Атлетіко». Інша справа, що «Френдс Тім» і у попередньому турі, про що ми згадували, у матчі проти «Земана» теж горів 0-2, але зумів перевернути хід матчу з ніг на голову і переміг з рахунком 3-2. Чи вдасться і цього разу колективу «Френдс Тім» подібний трюк? У тому матчі проти «Земана» один гол у відповідь вдалося забити ще до перерви. На останніх хвилинах першого тайму вдалося скоротити відставання в рахунку до мінімуму, а уже по перерві завдання виглядало дещо простіше. Так, два голи і забили, і перемогли 3-2. Тепер потрібно тричі забивати для такого результату номінальним гостям. Але забиває Степанюк. Степанюк оформлює хет-трик на 24-й хвилині. Просто нестримний сьогодні Ігор Степанюк. Ну що ж, завдання дійсно суттєво ускладнюється для «Френдс Тім». Підкаті блискучі дії у цьому епізоді Кульшам. А що тут? А тут порушення правил та ще й жовта картка буде. Так, Вадим Щирба зараз спілкується із арбітром, мовляв, були підстави навіть і для вилучення, для прямої червоної картки, але, зокрема, Олександр Кульшай з рішенням арбітра Станіслава Івановича Боклашка цілком погоджується. Тож, перший фол у пасиві «Френдс Тім» по перерві, чимало було порушень правил. І у першому таймі зараз Кульша пробиває зі штрафного, але там на стійці залишився польовий футболіст, який і зумів парирувати цей удар, перевести на кутовий, інакше ситуація зовсім кепською могла ставати для «Френдс Тім». Щирба пробиває з лету, Наталуша все контролює. Зараз з'ясуємо, хто саме отримав жовту картку у складі «Френдс Тім». Олександр Майстренко отримав попередження у складі «Френдс Тім». У першій половині зустрічі ще Клименко теж побачив перед собою жовте світло, а зараз Андрусяк. Андрусяк, до речі, не вперше струсунув каркас воріт. Пригадуєте його гарматний удар у першому таймі, коли він в поперечину влучив, тепер уже й у стійку. Ден Захар, ден Пономаренко.
Так, дві жовті картки у пасиві Friends Team. В Атлетіку поки не було подібних дисциплінарних покарань. М'яч отримує Майстренко, рикошет від Кочубей, і м'яч опиняється у руках у стрільця. Стрілець, як точно і м'яко, зручно максимально для партнера вкидає, точно на Андрусяка. М'яч в руках у Наталуші опиняється. Скорбач переводить праворуч. Можливо, уже зараз потрібно замислитися футболістам Friends Team над тим, щоб перейти на гру в 5 польових. Так, залишається ще дуже багато часу. Ще цілих 13 хвилин, але інша справа, що все ніяк не вдається забити, розпечатати володіння стрільця. Зараз можна ще й четвертий пропустити, але Шнуренко не зумів зупинити м'яч після чудової передачі від Владислава стрільця. Перехоплює м'яч Степанюк. Так, Степанюк – автор хет-трику у цьому матчі. Так, поки що Friends Team залишає голкіпера в рамці Андрія Наталушу. І не перебудовується на гру в 5 польових, якщо нічого не змінюватиметься ще хвилин 5. Мова йде про цифри на табло, то тоді, напевно, Friends Team якраз і змушений вже буде ризикувати. Або якщо команда пропустить четвертий гол, тоді тим паче необхідно буде ризикувати. Скорбач п'ятою залишав м'яч у центр, але Кульша прочитав цей епізод. Кульша підключає у цій ситуації Пономаренка. Пономаренко! Не зумів проштовхнути м'яч повз Наталушу. Але і Friends Team не організовує контратаку. Так, судячи із коментарів у чаті до нашої онлайн-трансляції, у Friends Team сьогодні потужна підтримка по той бік екранів. Зокрема, Нікіта Кустов, футболіст Friends Team, який сьогодні відсутній на полі, підтримує команду «Friends вперед», написав у коментарях Нікіта Кустов. Вікторія Петрища теж пише про те, що «Friends-ам необхідно надолужити». Є віра у камбек. Команда і справді неймовірно високого рівня. Але інша справа, що й опонент «Атлетіко Київ» виявляється надзвичайно гідним. І тим паче сьогодні максимально натхненну гру демонструють підопічні Олександра Кульші. Так, я очікував, що «Атлетіко Київ» на новому для себе рівні проти такого серйозного опонента зуміє дати бій. Але щоб 3-0 на момент екватора другого тайму, чесно зізнаюся, навіть мої особисті очікування футболісти «Атлетіко Київ» на даний момент перевершують. Ну і крім того, нам буквально якогось одного лайку бракує до визначеної позначки у 20 вподобайок. Зараз стрілець не зафіксував м'яч у руках, але вдалося відвести небезпеку Пономаренку. Андрусяк бореться, наче той лев. Андрусяк віддає на Кульшу, а Пономаренко не замикає дальню стійку. Так, давайте все ж таки доб'ємо до позначки у 20 лайків. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися на YouTube-канал Street Football Challenge Cup, хто досі цього не зробив.
Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і вболівайте за свої улюблені команди, аби і надалі на регулярній основі стежити за такими видовищними та напруженими баталіями. А зараз Андрусяк. Андрусяк не влучає у дальній кут. Зараз порушення правил з боку Вадима Щерби. До речі, чимало було фолів у першому таймі, по 4 фоли з боку кожної з команд. А тут уже 11 хвилин команди відіграли по перерві, а за фолами рахунок всього лише 1-1. Падіння і порушення правил проти Пономаренка. Другий фол у пасиві Friends Team. Так, давайте зараз поговоримо про інші результати, які були зафіксовані цього туру у Лізі Бронз. Після цього стандарту все ж таки зосередимося на інших поєдинках в рамках третього туру у бронзовій лізі. Так, пробиває Щерба зі штрафного, не влучає. Так от, Сокіл. Сокіл переміг Бруклін з рахунком 4-1. Це ще одна команда Олександра Кульші, яка змагається у дивізіоні бронз. Сокіл набрав свої перші очки. А в рамках нинішньої кампанії Святош мінімально поступився Вінсету у надзвичайно напруженій боротьбі. Вінсет переміг 4-3. Тім Київ з аналогічним результатом здолав МФК прямий. UFS Old Boys реабілітувався за нищівну поразку з рахунком 0-12 від Брукліна минулого вікенду. І, зрештою, колектив Антона Свідерка розбив дебютанта першості AGT Plus з результатом 12-2. А натомість у дуелі двох дебютантів першості Земана та Керхер Бінотел саме мелітопольці виявилися сильнішими. Той матч теж вражав своєю напругою та шаленою інтригою до останньої секунди, але саме мелітопольці, колектив Земан, зумів перемогти з рахунком 3-2. Це була теж, до речі, вольова перемога. Можливо, якраз таки майстер-клас від Friends Team минулого тижня дався б знаки. Навчилися чомусь мелітопольці у тому матчі у протистоянні з Friends Team. І самі здобули вольову перемогу, до того ж, з аналогічним результатом, з яким вони й поступилися Friends Team у попередньому турі, з рахунком 3-2. Так, і відразу по завершенню цього матчу нас чекає завершальний матч недільного ігрового дня усього туру на Street Football Challenge Київ. Ну і, зокрема, матч саме бронзового дивізіону, тож дочекайтесь, залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією. Майамі, один із численних новачків першості, який стартував мега потужно з двох перемог, протистоятиме колективу Fast. Тож ось така вивіска. На десерт нас із вами очікує Майамі Фаст відразу ж по завершенню звітного протистояння Атлетіко Київ та Friends Team. Кульша. Кульша, удар над поперечиною, стріляє граючий тренер Атлетіко Київ. А зараз пробиваємо. Пробиває Микола Іванов з лету, з розвороту. Було це ефектно, але часу зовсім обмаль залишається. От говорив я ще за 13 хвилин до фінального свистка, що, можливо, Friends Team потрібно замислитися над переходом в 5 польових. Зараз залишається всього лише 5 хвилин до кінця другого тайму. Рахунок все ще 3-0 на користь Атлетіко Київ. Але досі не наважуються на такий ризик номінальні гості, що для мене особисто виглядає дуже дивно. Відкладене порушення правил у пасиві Атлетіко. Знову рівновага за фолами. 2-2. Можна сказати, за фолами і в першому таймі, і по перерві команди крокують ніздря в ніздрю.
Але от, що найважливіше, за голами поки що повна перевага на боці Атлетіко, а Ігор Степанюк один із головних претендентів на звання героя туру, як на мене. Героя серед усіх дивізіонів Street Football Challenge Київ. Так, і зараз пауза у грі за 4 хвилини до завершення другого тайму. Відповідно, паузу вирішують взяти саме підопічні Олександра Кульші. Повернулися команди до гри. Третій фол було зафіксовано з боку Атлетіко. Приблизно 3,5 хвилини ще залишається на камбек у Friends Team. 3,5 хвилини на те, щоб забити тричі і не пропустити. Завдання вже з розряду фантастики, а тим паче ще й четвертий забиває. І подивіться, хто це? Це Ігор Степанюк. Ігор Степанюк, бравісімо. Не знаю, хто вселився сьогодні в Ігоря Степанюка. Ліонель Мессі, Кріштіану Роналду, Кіліан Мбапе, не знаю. Але сьогодні просто повноцінна зірка на полі. Ігор Степанюк, браво, фантастичний матч. 4-0 стає рахунок, на 37-й хвилині покер оформлює Ігор Степанюк. Усі 4 голи своєї команди оформлює саме капітан Атлетіко. Так, ну і... потрібно визначати Олександра Кульшу, граючого тренера Атлетіко. Він оформлює дубль із результативних передач. Так, перебудовується на гру в 5 польових футболісти Friends Team. Але чи не запізно? Рахунок уже 0-4, 2,5 хвилини грати залишається. Я особисто значно раніше чогось подібного чекав від номінальних гостей. Солочук виконує відповідні функції. Так, продовжують тиснути футболісти Friends Team, аби хоча б розпечатати володіння суперника, аби хоча б вдруге у цьому сезоні не поступитися в суху. В першому турі, нагадаю, Friends Team поступився дебютанту першості футбольному клубу Майамі з рахунком 0-2. І от третій матч у нинішньому сезоні для Friends Team, і може бути друга поразка, причому друга поспіль суха поразка. Даруйте, не поспіль, все-таки між матчами проти Майамі та сьогоднішнім проти Атлетіко була перемога над Земаном з рахунком 3-2, але менше з тим. В двох матчах із трьох у цьому сезоні Friends Team ризикує взагалі навіть не забити. Хоча проблем з результативністю, наприклад, у попередньому сезоні у колективу Олександра Андрієва ніяких не було. А от Атлетіко Київ блискуче дебютує на рівні дивізіону бронз. Хочеться просто стоячи аплодувати за цей поєдинок команді у жовто-чорних кольорах. Ледь не ідеальне виконання плану на гру. Ну і, звісно, фантастичний перформанс Ігоря Степанюка. Зараз фол з боку Іванова. 3-3 за фолами і незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться. Штрафний на чужій половині поля на користь Атлетіко.
Нагадаю, відразу по завершенню цього матчу вас чекає протистояння за участю Майамі та Фасту. Андрусяк. Щерба пробиває, удар заблоковано. Саме протистояння футбольного клубу «Майамі» та «Фасту» закриватиме програму всього туру на «Стріт Футбол Челлендж Київ». Клименко зіграв на випередження. Клименко! Його наздоганяє Андрусяк. І вдається ще й вийти з-під пресингу жовто-чорним, але трішки зашпортався у центрі Вадим Щерба. Майстренко! І не замикає дальню стійку у цій ситуації. Дев'ятий номер у складі. Френс Тім – це був... Дев'ятий номер Романа Андрущенко. Так, відкладене порушення правил у пасиві. Френс Тім. 3-4 за фолами, 29 секунд залишається зіграти. Щерба. Пономаренко вже починають нерви здавати у футболістів Френс Тім. Просто від безвиході. Від зневіри. Відкладене порушення правил у пасиві Френс Тімі – це п'ятий фол. Так, грати ще 13 секунд, але до усіх бід ще й п'ятий фол. Записують до свого пасиву номінальні гості. Ти просто за фол той, вибачся, ти його в бордюр. Я вибачився. Так, і шанс на останню атаку ще залишається у Френс Тім. Часу зовсім обмаль. Солочук на чужій половині поля. А в ролі п'ятого польового Іванов, Клименко. До удару потрібно довести справу. Даруйте, це був не Клименко, це Майстренко. І тут насправді щось абсолютно незрозуміле вигадав Майстренко. Отож, лунає фінальний свисток 4-0. Атлетико Київ стартує в осінньому сезоні, дебютує на рівні дивізіону бронз із впевненої перемоги над чинними віце-чемпіонами цієї ліги, над Френс Тім. Шикарний поєдинок проводить Ігор Степанюк, автор дубля і, безумовно, головний герой.